Привіт, Україно! Ну що, сьогодні працюємо трошки не навантажені, щоб скептики не казали, що у нас там кун нічого не робе, от як він поробе, тоді побачимо, на що він там спроможний і все таке. Робе він, пацани, робе рівно стільки, скільки нам потрібно. В частності, зараз пшеничку відвантажуємо. Ну, ковш повний не беру, немає такого прагнення прямо повний-повний набирати. Ну, кілограм по 700, я думаю, таскаємо. Зараз покажемо вам систему, як це у нас відбувається приблизно. Все загалом нормально. Хто дивився відос, там ми ж позавчора насос міняли, еншак від мізу, з ремонту, з відновлення. То працює вогонь на холостих, на тисячі обертів. Гідравліка працює більш ніж адекватно. Дана машина у нас, скільки він, 4 казав, да? По-моєму, 4 метри він казав. Ну, це зараз ми вивантажуємо, 4 метри висотою. Висоти куна цілком достатньо, щоб закинути ковш нормально в кузов. Ну, під'їжджати приходиться майже вплотну до машини, але тим не менш закидуємо. Скажу так, що навантажувачем ми б своїм, ну, шнековим. По-перше, він би навряд чи може б і в ангар заїхав, бо у нас же ж тут якби схил такий. І навантажувачем там би вантажили б машину тільки ззаду, грубо кажучи, скільки, 3 метри чи 4, да? А остальне прийшлось би все перекидувати. Ну, зрозуміло, що якби краще, ніж відрами там чи ще чимось, але куном в даному випадку ще краще. І, в принципі, не довше. Приблизно, виходить, до 2 годин 40 тонн грузимо. Оце з такою дорогою, якби, щоб ви розуміли, що зараз, що ми вам показуємо, то так я і їздю. Значить, пару слів про цей рюкзачок наш. Покажи його, будь ласка, зараз спробуй. Видно. Хто писав там, як ми робили його, писав, нафіг він там надо, все. Ой, пацани, ну ви маячню таку вже пишете, я вам кажу. Я вантажив пшеницю, виходить, по найму, без нього. І зараз з ним, то це взагалі просто космос. Це небо і земля. Трактор слухається, не кидає, не козлиться там, ну от якби напередок. Ну, видно, що розвісовка зовсім інша. Тобто, хто там розказує, що я працюю без там оцих всіх грузів і всього, ну, хлопці, працюйте, а ми будемо працювати з цим рюкзачком. Ваги 600 кілограм, ну, дійсно, я думаю, це золота серединка, ну, можна 700, ну, не більше 700, от хто може захоче собі там зробити. Неважливо, який кун, хоч старий якийсь, хоч стандартний, хоч новий, хоч делів, хоч не делів. А рюкзачок потрібен, хлопці. Так, ми трошки втратили, якби в габаритах додали, що при розвороті. Ну, все рівно ангар 10,5 метрів посерединки, всередині розміри. Мені цього вистачає, як бачите, щоб крутнути руля туди-сюди, розвернутися з куном, набрати і з набраним розвернутися знову і поїхати на вулицю. Ну, значить, працюю я зараз на повишених передачах. Це на качерьошці цій так званій, ось бачите, ось вімкнено повишені, якщо бачите. На задній і на шостій передачі. Літаємо приблизно, ну це без викрутації, по 5 кілометрів, 5,5 я даю на розвороти назад і вперед, якби по швидкості. Приторможую, звісно, під стіною, як на розворотах і туди, і сюди. Потихеньку розвертаємося і їдемо. Перед підйомом, отут ось так от, я призупиняюся і включаю в другу, виходить. Ну, воно як повишена друга. Ну, щоб мені не палить щеплення, отут не держати. Я вімкну передачу, їдемо 1,7-1,8, оберти двигуна 1100. І гідравліка от на таких обертах працює адекватно. Встигає якби опускати, піднімати стрілу з таким вантажем. Ну, кілограмів 700, я ж кажу. Приблизно кілограмів 700. Стрілу я задираю на всю. Ну, як до машини поволі під'їжджаю на всю, ну, щоб був запас. На кузові ми помітили там
крейдою, де ребра жорсткості стоять, ну, щоб же ж не погнуть ні ковша, ні людині, машину, кузов, ну, коротше, щоб всі залишилися в нормальних відносинах один до одного. І все. Назад скочуюсь, як бачите, ось так. Задню включаю без щеплення взагалі. При швидкості 4 км, задня повишена, включається при обертах 1100. Включається 4 км на годину, як назад котимося, включається без питань взагалі. Ось, що ще? Ну, джойстик. Джойстик – це огонь. Ну, реально, в принципі, да, джойстик – огонь. Вімкнув, он один речах у нас включений. Правда, не можу не приховати. Речах прийшлось поставити розпорку. Тобто, вімкнути його, гідравліку, середній речах, вімкнути. І поставити розпорку, щоб він не вимикався. В даному випадку це у нас... Давай покажемо, дай мені телефон, я присвітю. Колгосп. Тому що поставили еншак і почали речаги вибивати. Ось так, зубильця, коротше, впхнув. Вон, дивіться, між речагами. Ось воно, ну видно. Держиться за оці два речаги і не дає вибивати середньому. Ну так, колгосп згоден, але, ну, блін, нема часу щось думати краще. Я думаю, щось пізніше придумаємо. Ані, коротше, нормально буде і зубило. Зарекомендувало зубило себе непогано. Тому, в принципі, може то... Є його доля там працювати. Ось, що ще? Ну, рульову, це ж дозаторик поміняли. Насос, правда, тху-тху-тху, старенький ще працює, десятка. А дозатори ж з ремонту теж поставили. Крутиться на місці навіть з навантаженим ковшем, але я не намагаюся, в принципі, не так робити, бо розумію, що як не крутий, куна 800 кг плюс кілограм 700. Вантажу, то це тонни півтори додаткових, ну, щоб, коротше, не погнути там, може, ні шток, нічого. Все ж таки, сильно не експериментую з обертанням руля колес на місці передніх. Ось так. Я думаю, видно там, да? Видно. Все проходить, слава Богу, нормально, адекватно. Тому якось так і працюємо. Ну, ми будемо далі вантажити авто вже. Ну, а вам дякую за перегляд. Таке коротеньке відео, якби, щоб не розсусолювати, бо цей все-таки вантажить потрібно, якби, час іде, і люди, щоб не дуже, вони ж не будуть чекати, поки я там відоси буду там красивенькі дуже знімати. Ну, кому треба по факту, кому треба відгук про делів, відгуки тільки добрі. Все нормально, копіри, коротше, ніяких конструктивних там змін. Поки що я не бачу, що вони тут потрібні. Копіри працюють ідеально, тобто ковш набрав і везеш його, піднімаєш, ти не думаєш, що тобі треба його там вище, нижче, там щось робити. За це все за тебе зроблять копіри. Ти головне дивись, взагалі положення ковша, як ти завертаєш. Ну я його завертаю повністю, як набрав, повністю заворачую до упора і все. А ти вже далі дивись по висоті, виходить, раму вище, ниже, щоб ти ніде не в'їхав, ні в стіну, нічого. Оце твої проблеми. А й проблеми копірування ковша займаються, так звані копіри, займаються своєю роботою. Ну все, хлопці, дякую за перегляд. На цьому будемо завершувати. Ми будемо далі працювати. Дай Боже, в принципі, ще небагато залишилося. Нормальний кун, нормальний. Тут сумніви у нас трошки були, може, сумніви якісь, але... Попрацювавши, зробивши роботу, яку від нього ми вимагали, він робить її нормально, адекватно і відповідає своїм характеристикам. Підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.